Брати Левко та Лука із родиною на Кінборн приїжджають щороку. Хлопці говорять, цієї весни квітів менше, ніж раніше. Орхідеї бачимо вже, мабуть, в третій раз, тому що ми зазвичай приїжджаємо в червні, а в цьому році приїхали так рано, щоб подивитися спеціально на орхідеї. Мені дуже подобаються їхні фіолетові пелюсточки, тому що вони дуже гарні, і коли воно розпускається, то дуже гарна квітка. Поле в 60 гектарів – найбільше у Європі місце скупчення степових орхідей. Цим квітам потрібне тепло та волога, говорить виконуючий обов'язки директора природного парку Білобережжя Святослава Юрій Козловський. Дивно те, що взагалі через таку посуху вони ще тут є, бо, ну, як правило, їм потрібно багато вологи. І враховуючи, що всю зиму не було дощів там і опадів, то фактично вологи мало, але на нашу все ж таки радість, все ж таки вони розцвіли. На Кінборні чи не вперше зима минула без опадів, розповідає Юрій Козловський. Це може бути проблемою, якщо такі засухи будуть продовжуватись багато років підряд, то це може вплинути навіть на популяцію, тому що не буде відповідних умов для відтворення рослин. Тому що орхідеї дуже важко вони розповсюджуються, для них потрібні відповідні умови. Господарська діяльність тут дозволена, але не в період цвітіння рослин та тільки випасання худоби. Для того, щоб степ відновлювався, він повинен, скажімо так, регулювати, зазнавати певного тиску з боку тварин, які виїдають масу трав'яну, яка на наступний рік вже буде не мертвою, а мертвілою, а це дасть можливість відновлюватись тим рослинам, які перебувають у ґрунті. Зозулинці, так ще називають орхідеї, знаходяться під охороною Національного природного парку Білобережжя Святослава та регіонального парку Кінбурнська коса. Цю орхідею ми ще пацанами були, ще в школі вчилися, рвали її, дарували учителям на останній дзвоник цю орхідею. І учителі були довольні, і ми були довольні в цих питаннях. І вона все примножається і примножається, ця орхідея. Якщо наступної зими йтиме сніг та дощ, популяція орхідей на Кінбурнській косі відновиться повністю. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаївщина.